Маємо свято, і особливо це свято таке близьке до серця тих, хто працював. Знаєте, ну є так, що прийшов час, що немає землі, немає недачі, нічого. Десь на производстві хтось каже, та я зароблю, куплю, слава Богу, що є, що купити. Але тим, хто працював, розуміє і знає. Яков пише, що той, хто працює на землі, він дивиться і наблюдає, що він довго терпить. Він чекає, чекає сонечка, потім чекає дощика, щоб дощ змочив, а потім все знов чекає, а потім переживає багато сонця, а багато дощу. І все це така клопітка праця. Але коли приходить час і збираємо врожай, і так, я собі не раз казав, навіщо ти гризся? Ну, помолився, благословив ім'ям Господнім ти її поля і чекай. Але людина на землі така тривожна і переживає. Я проповідь не буду казати, як побажання або ж поздоровлення від нашої церкви села Будятич. Я так, брат Володя, поздоровлення, я бігом в думках, ну щоб. І мені прийшов віршик такий на пам'ять. Христос сказав, тим прославиться Отець мій Небесний, якщо ви принесете, що ми принесете? Багато плоду. Якщо я і ви, щоб ми не були безплодні. І там він якраз 15 розділ Івана каже, що якщо ми прибудемо на лозі, от, на лозі, то принесемо. А якщо не принесемо, то віточка та що, відсікається. Безплодна вітка, вона відсічеться. І ви знаєте, там написано в Галатам 6 розділі «Діла плоті і плоди». Плоди духа. І я б хотів би побажати. Самий перший плід. Який самий перший плід? Любов, правда? І що є християнин без любві? Абсолютно, якими б мовами не говорив, всі тайни знаєш, апостол Павло каже, що абсолютно ніщо. Тіло своє віддав, і маєток свій віддав, все пороздавав, все роздав. А як зробив це без любві, то каже, це мідь, це бубон. Браті і сестри, любов. Автор одної пісні каже, в этом мірі гріха не хватає тепла. Ісцелительних слов і любві не хватає, то в мірі. А я хотів би задати питання, а в церкві хватає? По причині умноження беззаконня що станеться? Щось з любов'ю робиться, охладіває, охладіває. А автор ще одної пісні каже, «Первая любов, пусть вашим серце владеет». Первая любовь, как многих она согреет, близких, далеких, погрязших в болото. И автор задає питання, а греет ли ваша любов? И моя, я не вам задаю питання, чи моя, близких, далеких? Щось так віршик за віршиком пісні йдуть. Ще скажу, пісня. Когда твой брат стінает, невольный и больной, любов что повелевает? Любов повеліває нам жертвувати. Брат ранений, стінає, переживає. Що любов робить? Вона дає повеління. Якщо любов не дає, а я знаю, я люблю, станем любити, Іван пише, не словом, язиком. А як нам треба полюбити? Ділом і правдою. Христос, 13 розділ, починається Івана, на ділі показав свою любов, що він до кінця полюбив. Настільки цей гріховний світ полюбив, він возлюбив і сказано, що ділом почав. Браті і сестри, давайте себе перевіримо. От, є так написано, що не тільки ближнього, а ворога, який стільки приніс всякого неприємності в моє життя або в ваше життя. А Христова наука – це нагорна проповідь. Любіть, любіть, благословляйте, моліться. Легко? То ми кажемо, ладно, ворогів в нас, може, нема, ладно, з ворогами. Браті і сестри, а рядом сидить брат, сестра. Давайте ми провіримо, я люблю чи ні? Чи в мене той плід є? Якщо цього першого плоду нема, на остальні нема чого надіятися. Ніякої радості, ніякого миру там в тій серці не буде. Тільки підійди, там все буде кипіти. Чому? Тому що любов, а любов покриває все. Любов, вона не шукає свого. Браті і сестри, хай нам Бог допоможе. Це моє побажання для себе і для Церкви Божої. А перевірити то дуже просто. Ну, дуже просто. Якщо ми кажемо, що всіх любимо, а чуть-чуть є неприязнь, то вже не любов. І як
перевірити, то треба тій людині, до якої маєш неприязнь, підійти, обняти і першому протягнути руку. Так робив Христос. Він на ділі доказував грішних людей і навіть того, який предав. Але він низько наклонився, взяв полотенце, обмив ноги і обтер. Браті і сестри, хай нам Бог допоможе. У нас є в кого вчитися. І перевіряємо. Без любві ми є ніщо. Абсолютно. І туди навіть розраховувати, що я туди попаду, якщо я ненавижу. Якщо я на землі не навчився любити. Тому хай вас Бог всіх побласновить. Любіть один одного. Тому що любов від Бога. Хай вас Бог благословить. Амінь.